Привіт! Виявляється, більшість українців чекають вихідних не тільки, щоб відпочити від роботи та навчання, а ще й, щоб поласувати улюбленими стравами. Зокрема, піцею. Так, на її приготування йде чимало часу, тому вдома її готують зазвичай на вихідних. Та хіба обов'язково чекати суботи чи неділі, щоб поласувати цією смакотою? Сьогодні я вам розкажу, як за 15 хвилин приготувати піцу на пательні. Починаємо приготування піци на пательні з приготування тіста. Для цього нам знадобиться 2 яйця, які ми будемо розбивати в ось цю ємність. Сюди ж додаємо 3 столових ложки майонезу та 4 столових ложки сметани. Змішуємо все вінчиком. Тепер додаємо муку. Приблизно у нас піде сюди 5-6 столових ложок. Додаємо невеликими порціями для того, щоб не було комочків. Ось і все, тісто для піци готове. Ось таку воно має консистенцію, як густа-густа сметана. Його ще можна порівняти з тістом на бісквіт, наприклад. Переходимо до начинки. Що ви покладете у свою піцу – це абсолютно ваша особиста справа. У мене, наприклад, сьогодні ковбаса, помідор, червона цибуля, небагато приправи орегано, кетчуп та сир. Ну що ж, починаємо обробляти продукти. Ковбаса в мене вже нарізана, а ось помідорчик потрібно нарізати невеличкими слайсами. Що ми зараз і зробимо. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Овочі нарізані і тепер натираємо сир. Можна натирати на крупній терці. Я сьогодні обрала моцареллу, саме цей сир дуже гарно плавиться і якнайкраще підійде до нашої піци. Ось і все, всі інгредієнти для піци готові і вмикаємо тепер вогонь для того, щоб розігріти нашу пательню. Додаємо на пательню трохи оливкової олії і гарненько розмазуємо її щіточкою. Викладаємо на пательню наше тісто. Тонким слоєм по всій пательні. Ось такий в нас вийшов корж для піци. Змащуємо його кетчупом. Тепер викладаємо ковбаску. Помідорчики. Червону цибульку.
Притрушимо все сиром. І посипаємо сушеним орегано. А тепер накриваємо пательню кришкою і чекаємо приблизно 15 хвилин. І так, минуло 15 хвилин, наша піца вже готова і ми можемо знімати її з пательні. Наша страва готова. В будинку неймовірно пахне Італією. І всього за 15 хвилин. Готуйте із задоволенням. Смачного!